Топить постійно. Що бувало таке, що викликаємо два рази, три рази на день, і воно все тече. На місяць десятки разів затоплює каналізаційними стоками підвал п'ятиповерхівки на проспекті Миру, 67, розповідає мешканець квартири на першому поверсі Анатолій Поцілуй. За листопад місяць до 4-го десь разів 20 забило вже. Якщо ви були в підвалі, то ви бачили, скільки там то багнюки, і там ще воно все в хату йде, і та багнюка все дихає, то на першому особливому етажі. Аби позбутися цвілі, у квартирі довелось робити ремонт, розповідає Анатолій. Всі кімнати були в цвілі. Людей 100% і цвіль, бо я з цієї цвілі ледве виліз. Я ж то все ґрунтував. Головний інженер управляючої муніципальної компанії «Озерна» Галина Сладкомедова каже, труба до зовнішнього каналізаційного колодязя у 4-му під'їзді на проспекті Миру 64 збивається четвертий раз на рік. Коли забивається каналізаційна мережа внутрішньобудинкова, ми проводимо очистку каналізаційної мережі по цьому внутрішньому виводу каналізації до каналізаційного колодязя. До 4 раз це десь був забій каналізації, а внутрішньобудинкова забивається каналізаційна мережа. Тут частіше забій в каналізації проявляється в підвальному приміщенні, і там ми проводимо прочистку. За словами Галини Сладкомедової, каналізація забувається за вини мешканців будинку. Забій каналізації трапляється досить часто. Буває різний людський фактор – бутилки, полотенця, простині. Оце все ми можемо витягувати. В період закруток то ми витягуємо різні овочі. Коли от забивається оцей колодязь, він наповнюється оцими нечистотами і в результаті під напором потрапляє в цю загальний вивід каналізаційний. Не потрапляє ці нечистоти і видавлюється глушка, яка знаходиться в підвалі. Мешканець будинку Анатолій Поцілуй каже, не вірить, що у регулярних затопленнях підвалу фекаліями винні мешканці будинку. Не може бути так, щоб люди три рази на день кидали щось, щоб забивалося. Ну, зараз якась така вонь, во-первых. Ну, наприклад, я на 5-му етажу, то я не відчуваю це, а ці нижні. До прочистки колодязя за цією адресою виїжджають кілька разів на рік, говорить начальник служби каналізаційних мереж міського комунального підприємства Хмельницького водоканал Олександр Ліпський. Самопливний колектор діаметр 250 мм працює в технічно-справному стані в даний момент. Ми його обстежили півгодини буквально назад, зараз працює все нормально. 2-3 рази було за рік тут на даній адресі. За словами Олександра Ліпського, каналізаційна мережа у Хмельницькому протяжністю 400 кілометрів. Після прочистки каналізації у підвалі будинку провели дезінфекцію, каже головний інженер управляючої муніципальної компанії «Озерна» Галина Сладкомедова. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.